останні дні 2018 року передноворічну розмову з почесним ректором Української академії банківської справи Анатолієм Єпіфановим ми розпочали з теми далеко не святкової. 27 грудня відбулася позачергова сесія Сумської міської ради, де ключовим стало питання про звернення до президента України, Верховної Ради, Генеральної прокуратури України, МВС і Служби безпеки, Мінфіну і Державної фіскальної служби України, Національного антикорупційного бюро і Спеціальної антикорупційної прокуратури до Сумської обласної ради і Сумської обласної державної адміністрації щодо недопущення цілеспрямованого та системного руйнування фінансової основи місцевого самоврядування у місті Суми. Суть цього звернення, говорить досвідчений управлінець Анатолій Єпіфанов, це юридична перереєстрація цілого ряду сумських підприємств обласної комунальної власності із міста Суми до Сумського, Краснопільського і Білопільського районів. Перераховує, відповідно до цього рішення, нову прописку вже отримали Сумська обласна філармонія, Сумська обласна наукова бібліотека, обласний краєзнавчий музей, обласна стоматологічна поліклініка, наркологічний диспансер, обласний шкірно-венерологічний диспансер, обласний госпіталь ветеранів війни та обласна інфекційна клінічна лікарня. І це ще не повний перелік, бо загалом у Сумах розміщені близько 70 об'єктів обласної комунальної власності. За попередніми оцінками, міський бюджет Сум через таку зміну прописки крупних установ схудне щонайменше на 74 мільйони гривень. Сумський міський голова Олександр Лисенко вже прокоментував це так, що сумську громаду нахабно і цілеспрямовано позбавляють її фінансової спроможності. Наприкінці 80-х і 90-х Анатолій Єпіфанов очолював міський і обласний виконкоми, був представником президента у Сумській області, і закон України про місцеве самоврядування був написаний і його рукою. Тому з власного досвіду управління територією Анатолій Єпіфанов подає фаховий коментар. Коментар дуже простий. Якщо ми займаємося децентралізацією, тобто наоборот укріпляємо громади, вся ця політика сьогодні нашої влади центральної цих направлень, то ці дії обласної ради, це мені навіть не зрозуміло, яка ціль. Хоча ціль знаю, яка. Питання в цьому, це невірно. Це по-перше, тому що любе рішення, яке зв'язане з місцевим самоврядуванням, точніше територіальною громадою, чи містом Суми, чи робничою, швидко, яка різниця, ви повинні погодитися з місцевою владою. Якщо воно вже історично сложилось, це вони, я розумію, що вони забирають об'єкти комунального значення обласного. І це не об'єкти культури, об'єкти здрава, об'єкти цього, освіти, і перереєструють ось ці райони. Це все п'ять зв'язано з політикою. Тобто когось готується на ці міста, одного з кандидатів, скоріше всього, це вже депутатські вибори. І таким образом його укріпить в ті райони, де буде він за нього голосувати, показати, що він, ми стараємося і робимо все для вас. Це категорично неправильно. Тому що я не знаю, яким законом воно проводиться, реєстрація, ця, точніше, адресна прив'язка нова. Яким законом? Тому що все останеться. Можна знайти якусь квартиру, хату, написати цей адрес, передати податківцям, податківці будуть туди в район на цей адрес причисляти і будуть лежати всі ці гроші в район. По деяким питанням, я, в мене є інформація з міста, що це по 474 мільйони. Це велика сума для міста Суми теж, та любого. Для району це добре. Ну, саме головне друге, ви його пририсували. Ну, припустимо, театр. Я не знаю, навіть театр туди пішов, а може не пішов. Ну, театр треба сніг убирати, треба. Воду давати, треба. Треба це давати. Так, да, будете ви платити за нього, то ясно. Ну, а якщо лікарня, якийсь об'єкт соціальний, де люди працюють, там це 74 мільйони, це не податки прибутку, це податки більше пенсійний фонд, інші там, ці дії, соціальні внески і все інше. Ну це все входить дійсності у бюджет місцевий. Так то, а діти ходять в школу, а школа чи міська? Міська. Ходять. А лікарня? Ходять? Міська? Міська. А землю топчуть? Міська? Міська. А сніг убирають і тротуари? Міська? Міська. А дишать воздухом міським? Дишим? Дишим. Що ж ми всім займаємося? А в ітогі забираємо туди. Це не професійно, не грамотно і безграмотно. І, між прочим, так вести себе не можна
якщо це дії обласної ради чи обласної адміністрації. Тому вони повинні сісти за стол, рішити назад, і не буду ражити людей, і не робити глупості. Тому що я свій час, отакі в нас були діла, тоді, коли я працював, теж приклад приведу, коли я насчитав, що 43 суб'єкта, які працюють на території Сумської області, в тому числі НГДУ, в тому числі, а гроші платять бюджет Києва. І я б це поставив на камінь, і було прийнято спеціальне рішення по лінії адміністрації, не адміністрації, а налогової адміністрації тоді, податкової. І, в принципі, було прийнято рішення, що Азаров займався питанням, і нам платили місцевий бюджет, тобто до нас. Тому що, наприклад, теж на камінь привів. Хто дітей буде кормити? Людей ці, які сьогодні працюють. Хто? Хто буде вирішувати? Тоді податок уходив туди, все. І прибуток, тобто налог від прибилі, від прибутку, все інше. І там було прийнято спеціальне рішення, спеціальне. І, в принципі, ми вернули їх назад. Це те ж саме. Сьогодні тільки забирають, вже самі між собою. Область забирає в місто. Це невірно. Місту треба вернути все назад. І місто має право сьогодні прийняти рішення, подати в суд і вдвоює, аж зашелестить. Чекав, позаряться між собою, будуть дратися, на одному сидять в одній хаті, в кривій хаті, і не можуть помиритися. Так. Тому що він завтра скаже, моя земля, тепер не ходіть по їм землі, біля театру. Театр – то земля, міська. Не ходіть. І отак пішла. Отак починаються війни між сусідами. Тому сусідами треба мирно жити, як на території кордонів, так і на території хати. І все інше. Тому я вважаю, що це рішення вірно прийнято. Не законодательно, не правильно. Місто должно це вернути. Вернути. І звініться, між прочим. Чи знайде місто інші резерви наповнення? Чого він може шукати, коли за його? Чого він шукати? Воно історично сложено було, що він знаходиться на території, платить тут податки. Тому що ці люди кормяться тут, живуть тут, я сказав. Всі послуги місто дає, троєбусів возить. Діло не в цьому. А від того, це ж я п'ять сказав, це люди, які повинні платити свої пенсіонні ті взноси, у пенсію, подоходний налог і все інше, вони платять тут. Тепер будуть платити там. Це невірно. Як воно позначить? Люба копійка, яка забирається із бюджету, вона позначається на тільки людських програмах. Я читаю, що це політика, сама пряма. На що то готується Білопольський, Краснопольський і Сумський район. У нас же два округи. Один чистий Сумський, другий час Сум і час оцінки району. Якщо туди чітко написали, що не написав Конотоп? Ну чи напишіть мені другого, мій рідний? Ну яка різниця? Значить, прив'язано к інтересам. Більше всього політично. Тобто ми під вибори собі робимо площадочку? Так, ми площадочку, совершенно верно. Тому я вважаю, що це невірно, це безграмотно. Тим паче, якщо так рішають, я знаю, що округ, оцей Хімородок, ну, той, який йде під райони, 150. Другий, да, там 100 тисяч виборців колись було. А Сумський район, Краснопольський і Білопольський, то 50-55 тисяч. Тобто вони так промахнулися. Ці ж будуть кричати на них. Ну, ті проголосують 100%. А ці скажуть, ми взагалі за вас голосувати не будемо. Тому теж це безграмотне рішення. Не продумане. Вертайте хлопці назад, що начудачили. Тим більше під Новий год. І не біжать людей. Ви теж тут живете в цьому місті. І відлюбіть своє місто, казав товариш Харитоненко. Чи господин Харитоненко. Почесний громадянин, як я любив. А ви, наоборот, його, виходить, не любите і саме не знаєте, що робити. Від питання досить брутальної адресної переприв'язки комунальних об'єктів до теми гостро-соціальної. Про підсумки 2018 року в житті простих українців. Найгірше, говорить Анатолій Єпіфанов, що люди не стали ні багатшими, ні щасливішими. Я б сказав, підсумок року – це статистика, її поки що немає. Ну, по часу того, що сьогодні робиться в нашій економіці, ми живемо хуже. По-перше, у нас виїхало більше людей. Це 5 людей поїхали працювати, це не наші люди, які працюють над Україну. Польща росте тільки за счет того, що наші там працюють, і вона цвіте при них. Там більше 7 мільйонів людей сьогодні працює. Ніхто їх ще не вирахував і не знає. Час в Росії. Це вже говорить, якщо люди їдуть, заробляють другому місці, значить економіка, життя в нас погане. Це один з основних показників.
Що ми бачимо? Ціни ростуть, інфляція в нас процвітає, курс долара, тобто гривні, пригає. То, що сьогодні показують, що ми закріпили, було 27,8, а стало на 2 копійки менше, 28 чи 27, там чуть менше, на 2 копійки. Ми вже укріпили гривня. Ви укріпите гривню на уровні курсу 8,5, як було раніше. І тоді економіка буде на тому місці, де їй потрібно. Ми її зірвали, тепер не знаємо, як інакше назад вернуть. І тому сьогодні питання це, я вважаю, що рік, який ми пройшли, він не застабілізувався. Він ще хуже став, ніж було в прошлому році. І ця тенденція, к сожалению, йде к тому, що по всім показникам, по всім як мовити, галузям, по всім питанням, ми вже давно-давно знаходимося в невідомому місці. Україна сьогодні знаходиться по нашому розвитку. От зараз в мене докторська защищала один молодий чоловік, хороша докторська. Іменно стабілізація, макроекономічна стабілізація України і стран розвитку всіх показує там 10 стран, які в ЄС вже. Ми знаходимося в 123 місці. Вийди на вулицю, подивися, як люди живуть. Подивися, як люди в мусорних ящиках лазять. Це стид і позор. Між прочим, нікому вони не нужні ті люди. Це не говориться, що там всі погані. Може, життя не вдалося людині, може, хтось вигнав з квартири діда, може, ще щось-небудь. Може, ще случилось. Чому держава, ні місцева влада не дивиться за цими людьми? Та це стид, позор, це показник, найстрашніший, що в цю мусор не лазять. Шукають останній кусок об'їдки. За цим наблюдає нове покоління, наші діти. І пальцем покажуть, мама, папа, а скажи, що таке? Що таке дядько грязний, що війде? Що скаже батько і мати? Нічого не скаже. А людину молоду треба воспитувати, як показувати і примір в житті. А таких бомжі ніхто не знає. Ну, раніше не було бомжі. Ну, я знаю, при мені не було бомжі, коли я працював. І в крайній случай ми за ними дивилися. В крайній учет держали. Не було. При тій владі, ті, були алкаші. Ну, не алкаші. Урезав, поймали, ну були медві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 дв
завтра сообщать на роботу, заплатить він гроші, як полагається, але він не болтався. І пішов, якщо погано вів себе, на 10-15 суток взагалі на роботу. На роботу він боявся, сообщать можуть вигнати. А якщо він ще якийсь член партії, взагалі ісключати, і що-небудь накажуть. Тому все це було наблюдалось. Я бачив в Германії, як борються з бомжами. Там бомжів немає, там не болтається ніхто. Да, в мірі є лежать, ну це свободна демократія. Ну його ніхто не біжає. А в Германії навіть платять гроші, дають йому квартири, щоб тільки вернувся назад. Ну є такі блуждаючі форварди, які думають, ходить би, гулять. Ну є такі люди. Ну у нас не це. Тому ця програма, повинна держава і влада подивитися. І цю категорію людей треба взяти на учет. Є безпризорні. Ні квартири, ні вула, нічого немає. А є люди, які дійсно ходять, бутилки збирають. Я знаю кілька чоловік, які я знаю в цих питаннях, і він іде, тому що дійсно в нього прожити за ту пенсію він не може. А тим більше тарифи зараз піднялися, а ще листить. Він вимушений любий знаходить якусь можливість 5 копійок заробити на молоко. І тому шукають. І те, і друге, четверте. Тому це, п'ять говорю, один показник нашого життя. І цю категорію людей треба взяти на учет. Для них треба построїти якісь інтернати. От скажіть, хто построїв сьогодні інтернат хоч один при нашій незалежній Україні? Ні одного нема. Я останніх построїв на Курську чи на цьому, на Веретіновці, де люди живуть. Більше нічого нема. Під них треба теж строїти. Їх туди треба заганяти, знаходити роботу, якщо він способний що робити. А якщо ні, лічити його. Це державна права, це наші люди. Ну, саме головне, я говорю, це приклад для майбутнього України, для наших дітей. Тому що вони будуть рости, наблюдати. То, що інтернет нас з'їдає, ну то друге питання. А то, що сьогодні люди ходять такі, а малиші карандаші дивляться і пальцем показують, спрашують, я сказав батьків, що це таке. Батьки не можуть відповісти на це питання. Ну цю категорію людей всі забули. Забути вона нікому не потрібна. Сфери влияния.
І міліції вона не потрібна, чи поліції. Ось вірів ліняють, деруться за ящики. До бабої. Тому от це наш показник нашої економіки. І тим не менше, оптимізм і віра – це те, що завжди підтримувало і підтримує людей у найскладніші часи їх життя, впевнений Анатолій Єпіфанов, вітаючи жителів Сумщини з пройдешніми новорічними і різдвяними святами. Я хочу поздравити наших шановних сумчан з великим святом, Новим роком, Різдвом Христовим і побажати їм саме головне – здоров'я, щастя, сімейне благополуччя, щоб свята пройшли хорошо, вдома, в сім'ї, в уюті, тому що Новий рік – це сімейний праздник. І саме головне, будемо надіятися, що в наступному році в нас ми будемо жити краще. Я думаю, і ще раз вам здоров'я, щастя, успіхів, благополуччя сімейного і особистого, і з великим-великим святами.